Голова Житомирської міської спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрій Панасюк стверджував, що проблеми воїнів-афганців уже добре відомі, і вони часто густо переходять з одного року в наступний. Підписаний меморандум між спілкою та міською владою проаналізовано двома сторонами. Ми розуміємо, що не все робиться так, як хотілося б. Але я думаю, що і ви сьогодні розумієте, що не зовсім ті часи, коли так сталося, як сталося, є сьогодні проблеми. Зрозуміло, ми маємо працювати і не відкидати проблеми, які були і до цього часу, це і афганці, це і чорнобильці. Зрозуміло, все це має бути в комплексі вирішуватися, але такий час, який він є. Міська організація ветеранів афганської війни має чималий досвід будівництва житла. В останні роки є бажання продовжити цю добру справу. А от з виділенням місць для будівництва житлових будинків ніяк не можуть дійти згоди з владою. Чимало спірних ділянок розглядається у судах. Городському союзу огромна благодарність за те, що він став на ноги і працює продуктивно на благо нашої всієї обласної громади. Городському союзу, прежде всего, большого плавания, потому что у вас сосредоточена, как всегда, в областных центрах элита афганского движения, элита мозгов, элита совести. Дай Бог, чтобы у вас получалось, и наши ребята с Народич, Лугин, Совруча, Садрушевки всегда могли надеяться, рассчитывать, что у нас в городе есть арьергард, есть люди с совестью, с честью и с большим опытом. Житомирська міська влада відзначила нагородами активістів і афганського руху та учасників АТО, які нині здійснюють військовий обов'язок на сході країни. Нагороджено і волонтерів із числа колишніх воїнів-миротворців.